Володимир веде журналістів до лісосмуги, де він випадково знайшов тіло своєї вбитої сестри. Перший ми знайшли там босоножик, потім знайшли тіло, а потім вже чисто случайно замітили отут другий босоножик. 19-річна Андріана Козинець, яка за стилем зачіски та вбранням була більше схожа на парубка, зникла всередині минулого тижня. Її шукали кілька діб. За припущенням слідчих, дівчина стала жертвою нічного нападу. На тілі дівчини було виявлено декілька ножових поранень, а також тілесні ушкодження в області голови. Здобиччю нелюда став мобільний телефон вбитої і заробітна плата. Андріана отримала її напередодні. Хто ж вчинив криваву різанину? Доволі швидко оперативники встановили 21-річного Василя, який того вечора бачив дівчину останнім. Спочатку розповідав поліцейським, вони разом із дівчиною повертались додому, однак в нього зламалася автівка, він залишився на дорозі, дівчина пішла пішки додому. У поліції кажуть, на допитах молодик плутався у свідченнях і кожного разу показував інше місце, де попрощався із вбитою подругою. Така поведінка викликала обґрунтовану підозру. Згодом Василь начебто в усьому зізнався. Виявили, що саме він причетний до навмисного вбивства, завдав дівчині спочатку тілесні ушкодження ключем, після цього взяв ніж, який знаходився в автомобілі, і завдав тілесні ушкодження ножем. Звістка, хто саме вбив Андріану, приголомшила і рідних, і односельців. Це хороша дівчина. Вона ніде, вона нікому нічого не зробила. Ну, я не знаю. Він теж, ну він ніде не працює, во-первых, цей мальчик. Ну, за його теж я не можу сказати, щоб він зробив таке преступлення, взяв і порізав її. Сестра загиблої каже, на слідчому експерименті Василь обмовився, що зізнання з нього вибили. Это друг детства и Андриана, его племянников двоих вынянчила. Они очень близки с его сестрой. Конечно, это для всех шок, если это он окажется. Нам милиция говорит, что он все сознался и все это. А когда приехал этот адвокат, сказал, что меня побили. А ось брат вбитої впевнений, що Андріану на той світ спровадив саме Василь. Коли молодик по телефону дізнався, що тіло знайшли, він не хотів туди їхати зі слідчими. Мовляв, готовий показати дорогу. І все. От питання в тому, як він мог сказати, куди їхати, якщо йому ніхто не говорив, де ми знаходимося. Логічно. Второе. Йому кажуть, поїхали з нами. Він говорить, ні. Він говорить, поїхали, або ну, ти як би нужен. Типа, он говорит, нет, его вдвоем два полицейских еле скрутили, посадили машину и сюда привезли. Знаряддя вбивства, власне, як і цінні речі жертви, і досі не знайдені. В поліції кажуть, до кінця слідства підозрюваний перебуватиме під вартою. Якщо провину молодика доведуть, за вбивство з корисливих мотивів йому загрожуватиме до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.